Обшуки та затримання в окупованому Криму – помста за успіх саміту Кримської платформи. Про таке заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Він упевнений, Росія, проваливши кампанію з протидії проведенню саміту, вдалася до того, що вміє найкраще. Він звернувся до країни-агресорки з вимогою припинити знущання над безвинними людьми. Проведенню саміту Кримської платформи Росія вдалася до того, що вміє найкраще робити до репресій. І за свої помилки, за свої прорахунки вона змушує платити невинних людей, кримських татар, кидаючи їх за грати і приносячи горе в їхні сім'ї. До росіян у мене один заклик – припиніть демонструвати свою дріб'язковість. Якщо ви не можете зупинити державу Україну від боротьби за Крим і звільнення півострова, то не треба зриватися на невинних людях. Проявіть, якщо ви такі круті, то відповідайте нам на рівні міждержавних відносин, а не ницо переслідуючи невинних людей. Нікчемні та незаконні. Так міністр закордонних справ України охарактеризував вибори до Держдуми Росії, організовані в окупованому Криму та на Донбасі. Вибори до Російської Держдуми відбудуться упродовж 3 днів з 17 до 19 вересня, зокрема й на окупованих територіях Донеччини, Луганщини та Криму. Через це Верховна Рада України закликала світ не визнавати цю думу легітимною. З цим парламентарі звернулися до Радбезу і Генасамблеї ООН, ОБСЄ, НАТО, єС, парламентів та урядів держав-членів ООН. Організація виборів і в ОРДЛО, і в Автономній Республіці Крим є незаконною, нікчемною з точки зору міжнародного права. Тому це такі російські забавки, які насправді на процес врегулювання і майбутнє цих регіонів жодного серйозного впливу немає. Це просто Росія грає політичними м'язами і намагається продемонструвати, як вона там контролює ситуацію.